Друга частина відео з кукурузи. Хто не бачив першої частини, можете прийти дивитися. Ну а ми зараз будемо пробувати далі. Другий проходик. Подивимося на результат з другим проходом. І ззаді на батареї не забиває, а на передній батареї забиває дуже хорошо. Із-за того трактору стає важкувато їхати. Так що це такі нюансики. Якщо дискувати кукурузу, то краще знімати пластини ті, що щищають землю. Отак от. Ну ладно, менше слів, більше діла, будемо пробувати далі.
що? Лок допомагав, прижимав трохи кукурузу. Ну, я вам скажу, другий проход вже лучший, результат трошки лучший. Не забиває дискову борону за другим проходом уже, просто катаєшся собі і все. Тобто можна кататися, стільки влізе. Ну, результат, я думаю, вже лучший за оцей, який зараз вряд ли вже буде. Тобто, оце такий результат за другим проходом. Ну, тут я де ще й третій прокатнувся, і на горку, з горки. Ну, не знаю, попробував. В принципі, результат після дискової нормальний. Ну, я хочу таки ж проекспериментувати і зрівняти вже роботу дискової, фрези. Можна було, в принципі, оце плуг підцепити і вже просто працювати плугом. Ну, хочеться проекспериментувати, що краще і як краще. Чи дискувати, чи фрезерувати, щоб вже знати, так сказати, щоб вже, знаєш, що так, дискова борона по кукурузі не дуже. Лучше вцепити зразу фрезу і два рядка зразу фрезерувати, чим тратити время на дисковку. Або може результат буде такий самий, то лучше дискувати, тому що дисковою воно швидше буде набагато, можна кататися 1, 2, 3 проходи, кому хочеться. Тобто ці нюанси треба узнати і вирішити, що буде краще. Тож 4 рядка під фрезу я оставив. Ну а дисковий другий проход оце такий получився. Пишіть ваші коментарі, як вам така роботка, що ви думаєте про таку роботу іменно дисковою бороною. І всім спасибо за просмотр. Всім пока-пока.